Верх бут Nike Men's Bravata X2 Tour Football Boot S виконаний з синтетичної шкіри трофі з мікротекстур, що забезпечує кращий контроль м'яча, а внутрішній шар облягає ногу. Посилений задник забезпечує фіксацію ноги. Перфорована анатомічна устілка забезпечує підтримку склепіння стопи і амортизацію. Низький профіль поліпшує щеплення і швидкість, що дозволяє гравцеві блискавично маніпулювати м'ячем. Проміжна підошва моделі виконана з піноматеріалу EVA, ефективно поглинає ударні навантаження. Ергономічна устілка має анатомічну форму і додатково демпфує навантаження. Протектор підошви виконаний з високоміцної вуглецевої гуми і доповнений дрібними шипами, які створюють відмінне щеплення на будь-якому синтетичному покритті.